Добрий день! Добрий день! Як вас справа? Мене звати Славік, а як вас звати, скажіть на 3-4. 3-4. Ілля! Колян? Ілля! Як? Ілля! Ілля! Ще раз, на 3-4, як вас звати? 3-4. Настя! Настя, Ілля, все. 3-4. Ілля, Ілля! 3-4, як вас звати? Мені 40 років, буде через 12 років. Я сам з міста Новолинськ, це приблизно 300 кілометрів до портового города Олєвськ. І до вашого города ще 30, чи скільки? 16. То дорога просто така погана, що кажеться, що 160. Ну, 316 кілометрів приблизно ми приїхали до вас. Це Гріша, наш звукооператор і наш помічник в нашій команді. Катя, моя дружина. І наш ще один помічник, як його правильно? Богдан. Як Богдан. Бо в нього просто, на нього ще по-іншому називають, я просто не знав. Ну, є клічка, знаєте, як от нас хлопці називають по-різному один одного. В Гріші є клічка, як? Грізь. Вже 7 років я займаюся тим, чи 8 вже, 8 чи 9 навіть, займаюся тим, що провожу лекції по всій Україні за здоровий спосіб життя. Також співаю, реп читаю, такі пісні ми теж будемо сьогодні з вами співати. І вже за ці роки пройшов більше ніж 300 шкіл по Україні, більше як 50 тисяч дітей. Вже почули от ці лекції. І сьогодні ми вас, і я би хотів, щоб не тільки я говорив, також я би хотів почути вашу думку. Як ви думаєте, чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Ваша думка. Грошей багато. Ще чому? Ще чому? Чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Бо нема що робити. Що ви боїтесь? Так футбол там грали на вулиці, а ви боїтесь говорити. Чи немає тих футболістів тут? Самі такі дорослі. Чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Кажи. Щоб забути реальність. Ще чому? Ще чому? Дітей то теж пішер. Ще чому? Кажи. Що? Щоб не було горя? Щоб не було горя, щоб заглушити горе. Людей горе, людина думає, вип'ю ввечері 100 грам, зранку проснусь, нема горя. А як насправді ввечері випив, зранку проснувся і що? А ти звідки знаєш? Попався? Звідки знаєш? Догадався. Догадався. Коротше, були проблеми ввечері, ввечері випив, зранку проснувся, проблем ще більше може стати. Голова болить, каже наш консультант, лікар. Голова болить. А чому голова болить, хто знає? Вона пилися! Вона напилися. Голова болить, тому що відмирають клітини. Клітинки відмирають в мозгах. Знаєте, там. І потім ці клітинки, вони мертві, виходять через організм, через сечу. Тобто людина сама себе вбиває, коли вона вживає алкоголь, розумієте? І був такий колись вчений академік Углов. Він ніколи в житті не вживав алкоголю і не палив цигарок. Знаєте, скільки років він прожив? 103 роки. Чи 104, чи 103 роки. Помер 104. Бо я чув дві версії, хтось каже 104, хтось 103. І він прославився тим, що він 75 років він робив операції. Спасав людей, робив важкі операції, і він ніколи не вживав алкоголь. Тому що він знав, що алкоголь він худих висушує ще більше, повних ще більше повнить. У здорових забирає здоров'я, а у хворих забирає життя.
8 грам спирту на 1 кілограм – це є смертельна доза. Я недавно прочитав таку статистику, що ті, хто у 8 класі мішають горілку з пивом, після 11 класу мішають бетон. Знаєте, воно так і смішно, але така правдива інформація. Я вам скажу, що сучасна молодь зараз живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик. Ящик каже, ну ви там що дивитесь, ранетки там, губка Боб. Що ви дивитесь? Губка Боб. Губка Боб. Що ще? Що ще там покажуть? Фіксики, шміксики. Що ще? Свінка Пепа. Свінка Пепа наш друг. Свинку Пепа показують. Томі Джері. Томі Джері. Огі та кукарачі. Огі та кукарачі. Огі та кукарачі. А потім цей ящик каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона нам бруньки. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі, крутиться і кажуть, Німіро, нап'їй богів. А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді на ленд-крузерах, на наших людях що? Гроші заробляють. Що? Не дивляться свинку Пепу. Вони розводять свинок. Розумієте? І вони платять, вони заробляють гроші на цьому. Показують рекламу, проплачують засоби масової інформації і людям показують. Напій богів, пийте, воно на бруньках. А ніхто не показує реальні наслідки. Знаєте, Україна тратить в рік 62 мільярди на алкоголь і на цигарки приблизно. Уявіть собі, 62 мільярди. У мене друг, він якийсь час жив в інтернаті, і він каже, що в інтернаті було таке, що не було апельсини, знаєте, тільки на Новий рік їли там, чи на свята. І каже, діти ті апельсини з шкуркою з'їдають, під подушку ховають. А України, Україна наша, так кажуть, бідна така країна, 62 мільярди тратить на алкоголь, цигарки, тако. Зранку проснулися і курнули, і мінус там всі там мільйонів в день прокурили українці, пропили. Розумієте? Що там? Показують рекламу, гарна струнка дівчина бере ту смуктульку, цигарку. І які зуби на бікбордах рекламують в неї? Цигаркою, які в них зуби, реклама, в рекламу. Білі, білосніжні. Тільки, що там, що там? Білі зуби гарні. Підійди до любого дідуся, який палить 10-20 років. Діду, покажіть свої білі зуби. І тих вже немає. І чули, можливо, хтось з вас чув, як мавпу мисливець ловить? Кладе в дупло яйце, мавпа засовує туди свою лапу, стискає кулак, хоче назад, ну, дістати, і не може, і стоїть біля того дерева, там, танцює. Приходить мисливець і в сітку спіймав, і попалась. Така вона жаднюча, знаєте, схопилася за ту пляшку, і не віддає. Каже, що хороша сторона в алкоголі тільки те, що на людину, яка курить, дуже рідко в її дім злодії пробираються. Знаєте чому? Тому що він цілу ніч кашляє. Злодії бояться. І чомусь собака теж. Ти не пам'ятаєш, чого собака не нападає? А, собака не нападає, бо з палкою постійно ходить. Той, хто п'є і курить. Оце все, що позитивне є, реальність така, знаєте? Від алкоголю і цигарок. А нам так от все показує, що це все так модно, класно, круто. А реальність зовсім інша. Знаєте,
Коли я навчався в школі, коли я був такий, як ви, я, ну, я вже сам, я вже років 10 не палю цигарок, не вживаю алкоголю, але в школі я це пробував. І в мене були старші друзі, і багато хто з них вживав алкоголь, палив цигарки. І я думав, це так круто, це так модно, коли навчався в школі. І думав, те, що колись було для мене круто, сьогодні вже це не круто. І для мене було круто, коли за мною мій фізик з указкою бігав по класі. Але коли я підрів, вже для мене стало це не круто. Я просив вибачення вчителів за свою поведінку. І знаєте, так само було круто колись курити, потім підрив, думаєш, що тут крутого? Просто що тут крутого? Просто вбиваєш своє здоров'я. І знаєте, коли я змінив своє життя, коли я своїм друзям сказав, що я не хочу з вами пити, курити, жити так, як я жив, я хочу жити християнськими принципами. Як ви думаєте, що мої друзі сказали? Іди відсюди. Ну, щось типу того. Вони крутили пальцем біля візка і казали, ти що, ненормальний? Ідемо вип'ємо. Ти що, мене не вважаєш? Самі погані компанії три рази наливають за здоров'я. А ти навіть один раз не хочеш зі мною випити. Ти що, мені не друг? Пошли! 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 Такі, знаєте, друзі. Та який ти мені друг? Ти наливаєш мені отруту і кажеш, випий зі мною за здоров'я. Та налий мені сочку яблучного, я вип'ю за твоє здоров'я, бідненький ти мій. Друг. На пляшці пише, що це шкодить здоров'ю. Знаєте, як електричний щит. Що пише на електричному щитку? Не підходь, бо що? Не підходь, бо вб'є. Ви бачили людину, яка би підійшла до цього щитка, відкрила, засунула туди свою руку і так, ой, як добре. Бачили такі? Я теж не бачу. Але кожен день ви можете побачити людину, яка заходить в магазин, купляє алкоголь, який її вбиває, і платить ще за це гроші свої. Ще платить за це гроші. Будьмо уважні. Платить за це ще гроші, розумієте? Людина, яка вживає алкоголь, вона схожа на людину, яка вилізла на дерево, сіла на гілку, взяла пилку і ріже ту гілку, на якій сидить. Ріже, впав. Каже, та я тільки по праздниках так роблю. Знаєте, як люди кажуть, та я не п'ю горілку. Але от на свято можна випити. На свято горілка стає якась інша. Яка у нас стає на свято? Свята. А насправді вона яка? Така, як і була. Але знову ж таки, засоби масової інформації все так гарно показали, що от будеш пити Чернігівське, будеш як Кличко, так? Да? Ні, будеш як Сумо. Оце точно правда. А ті спортсмени, які рекламують, вони самі не п'ють, ви знаєте? Але показують. Так само бізнесмени не п'ють. В основному ті, які заробляють на цьому, в більшості. Ясно, що є такі, що й п'ють. Але всі пожинають те, що сіють, знаєте? Тому що я особисто знаю бізнесмена, який там продає, ну, має свої маркети, магазини, продає алкоголь, має там круту машину там за 100 тисяч доларів, може більше. І, але в нього проблема. Йому сину 18 років, а син наркозалежний. І він каже, ну, мене питається, поможи, зроби щось з моїм сином. А бачите, те, що людина сіє в життя інших людей, вона пожинає потім в своєму житті, через своїх дітей. Тому що ти, коли ти це зло продаєш іншим, воно рано чи пізно до тебе повернеться. А ті друзі, які колись з мене сміялися, як ви думаєте, яке відношення тепер в них до мене і де тепер мої ці друзі? Приблизно до 20 чоловік.